Вона провалилася у відкритий каналізаційний люк, впала з 4-метрової висоти і вибратися звідти вже не змогла. Це місце, де загинула Галина. Зараз люк прикритий бетонним щитом, але ще кілька днів тому тут були тільки старі дерев'яні дошки. Ймовірно, жінка вночі поверталася додому, перечепилася та впала. Зверху лишилися самі капці. Бувало так, що уйде десь на 2-3 дні з хати, потім приводять і приносять її. В несверезному стані. Так думаю, що вона може йшла ночі, десь далі може продовжувати десь пити чи що. Молоді впала, там люк був дерев'яний, вроді би. Під час падіння Галина дістала тяжких травм і вибратися з пастки вже не могла. Поруч проходили інші люди, але вони й гадки не мали, що тут помирає жінка. Там є така ця драбинка, якби, здорова, нормальна людина для обслуговування може використовувати. Але якщо це було падіння, може там якась травма десь була і тому подібне. Лиш уявіть, нещасна жінка пролежала в ямі кілька днів і повільно помирала від ран, голоду та спраги, поки її тіло не знайшли. Там запаху навіть не було. Не йшов запах, було б чути за стільки часу. Галині було 52 роки, вона жила неподалік того фатального місця. Чи не стала жінка випадково жертвою розбійників, які вкинули її в колодязь? Слідчі цю версію відкидають, адже на тілі залишилися прикраси. Не було слідів від ударів. На даний час дійсно встановлюються обставини даної події, кому належить дана споруда і чому вона не була в певному мірі обладнана каналізаційним люком, а тільки була накрита деякими дерев'яними там досками, фанерою. І також тіло було направлено на судомедичну експертизу для того, щоб встановити причину смерті і встановити хоча б період, який час це сталося. А от мешканці Володимир-Волинського радять копам краще шукати тих, хто краде по місту люки, бо ця трагедія може стати далеко не останньою. Вона ж на лицо, то ж ваш, і теж його там, і там. То вони ж відкриті. Або чим-небудь закриті. Є факти виявлення крадіжок. Їх багато по місту. Комунальники постійно закликають скуповувачів брухту не приймати каналізаційні люки. Їм мала би світити кримінальна відповідальність, але ефекту поки жодного, і по стоку все більше по всьому місту.